віддалені видно Домініканський собор. А тут була перша пошта колись у Львові. А оце музей скла. У нас є відео з музею скла. Хто думає, варто чи не варто ходити в музей скла, можна зайти і подивитися на відео. Будете знати, чи варто туди йти. У нас не тільки з музею скла є відео. У нас є з музею фотографії відео. Шевченківського гаю. Та взагалі так, є кілька музеїв навіть. Зразу не згадаю. Всі відео легко шукаються, тому якщо хочете, дивіться. Можете, не виходячи з хати, відвідувати львівські музеї. А, площа-ринок. Площа-ринок і генератори. Це вже стає синонімами. Якось важко мені потрапити. Ну, як, там не важко, але... мене самого світло виключають. Виключили світло, йду на площу ринок. А там теж виключили світло, хоча воно мало бути по графіку. Уявіть собі, як образливо. А йдемо зараз прямо на сербську. З сербської на староєврейську. Пані така в роках і написано «Старий Львів» на її на спині. Цікаво, чи молодих прибиральниць написано «Молодий Львів» на спині. Було б цікаво, правда? Ай, трамвайчик. Ця пані квіти продає теж. Мені здається, я ще в дитячий садочок ходив, я її пам'ятаю, як вона тут квіти в центрі продавала. Ну, з одного боку стабільність, ознака класу. З іншого боку, бачите, вона так і так професійно і не виросла. Так, обганяємо і підемо на вулицю Староєврейську. Тільки питання, куди на Староєврейську, ліворуч чи праворуч? Певно, ліворуч. Праворуч недавно ходили, та й ліворуч ходили недавно, але підемо зараз. Підемо ліворуч. Так, червона футболка мені пасує. Я знаю, дякую. Ну, багато людей тут в затінку. На площі Коліївщини одна з найменших площ. Десь працювала сигналізація. Я думаю, що це якимось чином пов'язано з вимкненням світла.
Я знаю, що ми спільно там вже мали. Мариться, але все одно спекотно. Легенький вітерець повіває. Давайте підійдемо, подивимося, що там риберня. Хоча я і так знаю, що там риберня. Хай вас не водить оману ця велика кількість людей, яка йде в напрямку до риберні. Навіть як там буде, це бачите, тут є порожні столики. Навіть якщо хтось буде при вході стояти, ну... Так має бути. Туди пане так Івану Федоровичу. А тут не підемо зараз цей бік. Перейдемо вздовж риберні. І вернемося в пішохідну частину центру через вулицю Братів Рогатинців. Це вже, мабуть, 19-та добігає. Ну так. Біжить, але ще не добігла. Пиво, ребра, що ще дівчатам треба? Таке враження, що насправді більше нічого не треба, бо хлопців не видно. Цегла трошки валиться, але... Не переживайте. Цю цеглу... Ставили в 70-х роках, коли тут реконструкцію проводили, це так. Насправді історичної цінності вона не має. Трамвай. І ми повертаємось, бачите, вулиця Братів Рогатинців.